XLR мікрофони, тому що наш зламався. Підвезіть нам, будь ласка, до пам'ятнику Шевченка. На нашу трансляцію. На нашу трансляцію. Ще раз повторюю, якщо в когось є XLR мікрофони, підвезіть, будь ласка, до пам'ятника Шевченка. Що? Зупинилась трансляція? Так, трансляція зупинилась. Зараз я трохи далі стану. Так, добре, я поки розриваюсь, то перезвонимо через 5 хвилин, коли з'явиться. Дайте коридор, будь ласка! Упала трансляція. Зараз я від'їду трохи. Та все, та вставай, якщо то потім проїдемо, хай догонять нас. Так, да. Ми підвисли, блін. Двері прикрий.